Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, і ви на каналі «Відео про відео». Проживши в Канаді 6 років, я вперше мав нагоду відвідати Оттаву. Я знаю, це дивно, але гадаю, що це варто прийняти просто як факт. Більше того, мене туди запросили друзі, за що їм дуже вдячний. Нас зустріли, повозили, накормили, напоїли, вложили спати, а потім врешті-решт все ж таки відправили додому. Дуже вдячний, тому що коли тобі проводять подібні екскурсії, життя виглядає набагато яскравіше, і ти економиш набагато більше часу. Квитки з Галіфаксу до Оттави, туди і назад на трьох, нам вийшли $400, тому ми вирішили скористатися цим. Оттава нам зайшла одразу. Насправді, Оттава складає дуже приємні враження. По приїзду розумію, що це зовсім не мегаполіс, і в той самий час це не провінційне містечко. По-своєму, столиця Канади красива, спокійна, без вічних корок на дорогах і з чудовою архітектурою. В загальному гуляти Оттавою дуже цікаво. Місто багате парками і приємні враження складає канал та центр міста. Приємно те, що по місту можна гуляти центром, відвідуючи різні культурні місця, і особисто нам не потрібно було громадського транспорту. Звісно, перше місце, куди хочеться потрапити, це парламент. І це можна зробити безкоштовно. Достатньо на сайті парламенту забукати собі час для екскурсії і вчасно прийти. Гадаю, що у всіх Оттава повинна асоціюватися з парламентом. І ми вирішили скористатися такою можливістю і піти на екскурсію в парламент. До речі, екскурсії там безкоштовні. Потрібно тільки зайти на сайт парламенту і забукати собі час для екскурсії. Буду відвертий, не можу сказати, що він надто сильно завантажений, адже були ми на День Незалежності України. В Канаді це якраз був Long Weekend, коли було декілька вихідних підряд, і ми спокійно, відносно в невеликій групі, пішли відвідувати парламент. Влада Сенату рівнозначна до Палати громад, крім того, що Сенат не може проводити законотворчість у сфері фінансів. Місце засідань Палати Сенату знаходиться у залі засідань парламенту Канади в середньому блоці на Парламент Хілл. Зала Сенату, або ж червона залу, подібна до зали засідань Палати лордів у Великій Британії. Я, знаєте, не дуже хочу вдаватись у всі ці деталі, бо не впевнений, що саме усі ці факти вам цікаві. При екскурсії Сенату нам ще й повезло, адже цю екскурсію нам проводила дівчина, чиї батьки були народжені в Україні. І вона одразу розкосила, хто ми, коли ми спілкувались. Нам сказали, а чи знаєте ви, що у парламенті відбувається ремонт? Ну, запитав я, а коли ж вони завершать цей констракшн? Мені сказали, що через 10 років. Саме тому деякі приміщення були перенесені там от в інші корпуси. Це стосується і House of Commons. Але все ж таки вони працюють, а екскурсія відбулася, за що ми дуже сильно вдячні і дуже сильно раді. Наступним місцем, куди ми відправились, була Палата громад або ж House of Commons. Палата громад – це демократично обрана палата і складається із 338 депутатів. Депутати обираються на 4 роки. Кожен депутат представляє один із виборчих округів, будучи нижньою палатою, що утворює парламент. Палата громад має значно більше повноважень, аніж верхня палата парламенту – Сенат. Я також був приємно здивований, наскільки красивим є приміщення парламенту. Як сучасний стиль може поєднуватись з класичним. Взагалі в тебе не складається враження, що ти гуляєш по надто старих приміщеннях. Все дуже красиво, все дуже модерново. Дуже прикольна фішка, здавалося б, Оттава – місто-мільйонник, але для того, щоб прогулюватись центром і побачити усі визначні місця, не потрібно автомобіля. Погода нам сприяла, ми були дуже вражені і натрапили на дуже цікавий храм, вирішили зайти подивитися. Ще одним місцем, куди ми завітали, був Собор Нотр-Дам. Собор Нотр-Дам є найстарішою та найбільшою церквою в Оттаві. Хоча будівництво розпочалося ще в 1841 році, його завершення та багато доповнень продовжувалось протягом кількох десятиліть. Хоча собор побудований в неоготичному стилі, його початковий дизайн був неокласичним. Інтер'єр собору прикрашають унікальні вітражі, створені італійсько-канадським художником, от боюсь помилитися з іменем, Гвідо Нінкері або ж Гвідо Нінкері. Якщо ви знаєте правильно, будь ласка, напишіть у коментах, щоб я теж знав надалі. Собор служив важливим духовним центром для католицької громади
Отави протягом більш аніж 150 років. Він став свідком багатьох історичних подій, включаючи візит багатьох важливих осіб, таких як папа Іоанн Павло ІІ у 1984 році. Незважаючи на свої готичні риси, собор має також елементи, що відображають вплив французько-канадської церковної архітектури, що робить його унікальним прикладом інтеграції різних архітектурних стилів. У соборі знаходиться орган, який вважається одним із найвидатніших органів Канади. Цей орган має унікальний звук і часто використовується під час церковних служб і концертів. Ще на самому початку, як ми приїхали, наші друзі нам зачитали список, куди ми поїдемо і що ми будемо бачити. І наступний національний парк нас вразив дуже сильно. Now that we're underway, I'd like to tell you a little about the area called the Thousand Islands. We will be traveling on the magnificent St. Lawrence River, which finds its source about 35 kilometers west of here at Kingston, the foot of Lake Ontario. Отож, друзі, парк Тисяча островів, яких по факту є 1800, і розташовані вони на річці Святого Лаврентія, що пролягає на кордоні США та Канади. Колись це був модний притулок для еліти наприкінці 19 століття. Принаймні так говорить Вікіпедія. І складається враження, ніби сьогодні це не так. Тут розташовані вишукані островні особняки. На момент нашої подорожі ціна квитка становила дещо менше 38 доларів за дорослого та 23 долари за дитячий квиток. До приходу європейців тут жили представники першої нації. Ну, знаєте, кажуть, що вони використовували острови як місце для полювання, риболовлі та торгівлі, що цілком ймовірно. Цей регіон вважається нейтральною територією для зустрічей і обміну між різними племенами. Існує також дуже багато легенд. Звісно, більшість цих легенд для того, щоб привернути увагу тільки туристів. У 18 столітті деякі острови використовувалися піратами та контрабандистами як схованки. Завдяки складній мережі водних шляхів пірати могли уникати патрулів і використовували ці острови для приховування здобичі. Існують легенди, що на деяких з островів досі заховані скарби. До речі, будучи там, переконайтеся, що ви не в роумінгу, оскільки я помітив, що мені з'їло 13 доларів. Я мусив телефонувати до оператора, казав, я кордон не переходив, так що бувайте здорові, кошти повертайте. Рекомендую поставити телефон у fly mode, щоб не було подібних випадків. Ще одна легенда, яку оголошують навіть на човні, але це не є правдивим фактом. Отож, на екрані ви бачите острів Завікон. Часто згадується в туристичних матеріалах як місце, де знаходиться найкоротший міжнародний міст у світі. Тобто між США і Канадою. Проте цей міст, який з'єднує два острови, насправді повністю розташований у межах Канади. Тому фініто ля комедія, міф ми зруйнували. Додам трохи сарказму. Якщо ви поки не відклали собі грошей на квартиру в Торонто, то, мабуть, не зовсім варто цікавитись, скільки коштують ці будинки, щоб вкотре не ранити свою душу. Скажімо, цю красу побудував відомий мільйонер Джордж Болт. Це розкішний Болт-касл на острові Харт, який є одним із найвідоміших прикладів архітектури в цьому регіоні. От найцікавішим фактом для мене було те, що екскурсія велась ще й на китайській мові. Хоча особисто я багато китайців не помітив. Якщо їх там багато, то напишіть мені про це у коментах. Ви тільки уявіть собі, ви заплатили мільйони доларів для того, щоб побути на самотності, для того, щоб відчути цей дауншифтінг, і ви купили острів, вирішили піти подивитися, як все виглядає, вирішили понасолоджуватись тією природою. Тільки ви вийшли на вулицю, і тут сотні тисяч туристів, в тому числі і китайці, наставили на вас мобільні телефони і знімають вас. Ну, скажу я вам, так собі відпочинок, ну але що зробиш, зато ви власник острова і живете на острові. Thank you.
там же поруч, на березі річки Онтаріо, розташоване містечко Броквіль. Це хороша локація, щоб заїхати по дорозі до Отави, але я впевнений, що туди не варто їхати здалека, щоб просто там побувати. Броквіль є одним із найстаріших міст Онтаріо, заснованим у 1785 році. Броквільський залізничний тунель – це один з найбільш цікавих туристичних об'єктів міста та історична пам'ятка. Це перший залізничний тунель в Канаді, відкритий у 1860 році. Його довжина становить 524 метри, і він проходить під центром міста Броквіль. Тунель використовувався для транспортування товарів та людей між залізницею та портом на Різдві Святого Лаврентія, що сприяло розвитку економіки міста в 19 столітті. Саме місто теж дуже охайне. Кажуть, що туди їдуть старші люди проживати на пенсії. Але якщо раптом ви молоді і теж там живете, ну то не засмучуйтесь, у вас все ще попереду. Головне, не дуже затримуйтесь в тунелі, бо там постійно капає зверху. Подорож не може бути подорожжю, екскурсія не може бути екскурсією, якщо ви не зайдете до якогось музею. Благо в Отаві їх дуже багато. Нам багато чого рекомендували, але ми вирішили піти в музей природничих наук. І я буду відвертий, я був дуже сильно здивований. По-перше, зовні він виглядає як замок, а всередині там прямо дуже прикольно. І відчуваєш, що якщо ти навчаєшся в якомусь закладі і вас возять в подібні музеї, то наука, мабуть, в голову заходить набагато краще, аніж просто відкрити книжку і нічого не зрозуміти. Я дуже рекомендую відвідати наступний музей. Одним із найстаріших музеїв Канади є Природничий музей Канади. Заснований він ще у 1856 році та став першою національною установою, присвяченою природознавству. Спочатку він мав назву Геологічне об'єднання Канади. Музей розташований у замку, який був завершений у 1912 році. Його архітектура нагадує середньовічний замок і є справжнім архітектурним шедевром у центрі Отави. Одна з головних визначних пам'ятник музею – це велетенський скелет стародавнього динозавра, який був знайдений у Західній Канаді. Музей має одну з найбільших колекцій скам'янілостей динозаврів в Україні. У музеї також є кінотеатр, де можна переглянути кіно про динозаврів. In what is now the continent of India, the greatest volcanic event since the rise of the dinosaurs has been erupting continuously for the past 500,000 years. Слухай, такого ліфта ще ніколи не бачив. Ще, ліфт, звісно, просто. У 2010 році музей завершив масштабну реконструкцію, включно з відкриттям нових залів і модернізацією старих експозицій, що зробило його ще привабливішим для відвідування. Ми були приємно здивовані, коли побачили, що там є ще один кінотеатр, де можна побачити художній фільм про динозаврів. Музей пропонує інтерактивні експозиції, присвячені різним аспектам природи, зокрема біорізноманіттю, екології, палеонтології та метеорології. Він також має спеціальні програми для дітей, де можна вивчати світ природи через інтерактивні ігри. У музеї є унікальна колекція, присвячена арктичним і антарктичним дослідженням. Ну а також експозиції, які розповідають про природу північних регіонів Канади та їхню важливість для збереження світового біорізноманіття. Музей проводить власні наукові експедиції та дослідження. Його вчені займаються вивченням екосистем Канади та всього світу, відкриваючи нові види рослин і тварин. До речі, музей не лише зберігає колекції, а й активно співпрацює з науковими установами по всьому світу, досліджуючи зміни клімату, зникнення видів та інших екологічних проблем. Загалом, я дуже рекомендую потрапити у цей музей, особливо якщо ви з дітками, і постарайтеся приділити на це місце якомога більше часу. Ще один день ми зібрались поїхати до Монреалю,
Але по дорозі ми з'їжджали в декількох місцях і натрапили на наступний водоспад. Подорожуючи від Отави до Монреаля, ми натрапили на цікавий водоспад. Називається він Chute de Plaisance. Це водоспад, розташований у парку природного типу у провінції Квебек. Знаходиться він приблизно за 90 кілометрів на схід від Отави. Це один з основних природних об'єктів у цьому регіоні. Водоспад має висоту близько 10 метрів і утворює приголомшливий вид. Особливо, якщо це сезон високої води. У парку є численні пішохідні стежки, які дозволяють насолоджуватись цим водоспадом. І враховуючи, що ми були в період Long Weekend, народу було там зовсім небагато, тому якщо у вас є бажання від когось сховатися, це дуже чудове і спокійне місце. Першим місцем, куди ми відправились в Монреалі, була оглядова площадка парку Монт-Рояль. Одразу помітно, що це місце облюбувало собі дуже багато туристів. І коли ти дивишся фотографії інших людей, то складається враження, що вони там одні. Проте, коли сам потрапляєш туди, то розумієш, що самотністю там ніхто не ображений. Перед тим, як ми продовжимо нашу подорож по Монреалю, я хочу сказати, що після того, коли я в сторіс виклав одну фотографію, що ми там були, усі мої знайомі, які живуть в Монреалі, почали мені писати, яка ж ти зараза, що ти до нас не передзвонив. Друзі, нас везли туди друзі, ми заїхали буквально на декілька годин, бо і там ми ніколи не були, тому наступного разу я всім вам зателефоную. А поки що давайте подивимося, що ми бачили і де ми були. Взагалі помітно, що Монреаль – це спадковість французів. Якщо в Парижі помилуватися краєвидами міста можна з храму Сакрі-Кьор, то в Монреалі цим місцем є ораторій Святого Йосипа. Щороку привертає він увагу мільйонів туристів та паломників. Ораторій Святого Йосипа – одна з найбільш величних та культових споруд міста. Її збудували на символічному місці горі Монт-Рояль. У різні часи цей храм приймав папу Івана Павла ІІ, мати Терезу, а також Далай-Ламу. Головним будівничим храму був монах Андрей, який при народженні мав ім'я Альфред Бесет. За переказами Андрея, якось у вісні приснився святий Йосип, який закликав його зцілювати людей своїм даром. Після цього моменту Андрей зрозумів, що життя пора змінювати. Чоловік вирішив лікувати своїх колег, учнів та членів їхньої родини. Дивним чином йому вдавалося позбавляти їх всяких недуг, як фізичних, так і психологічних. Андрей професійно не вивчав медицину, однак допомагати людям справлятися із хворобами йому вдавалося дуже добре. Невдовзі до монаха Андре почало звертатися чимало людей. Він шукав достойне місце, де зміг би прийти та допомагати їм. Андре вирішив власноруч побудувати каплицю. Отож, у 1904 році він заклав невеликий храм. Саме з цього моменту і розпочалася історія ораторію Святого Йосифа. Із плином часу та збільшенням кількості нужденних, брат Андре потребував більшої будівлі. Він віддавна мріяв про величний храм, в якому зміг би прийняти велику кількість паломників з усієї Північної Америки. Будівництво нової сучасної споруди розпочалося у 1917 році. Конструювали її тривалий час. Не дочікуючи повного облаштування храму, його вирішили відкрити у 1924 році. Ну а вже після смерті брата Андре у 1967 році ораторій Святого Йосифа отримав повноцінний вигляд. На момент смерті монаху було 82 роки. Його справа жила та розвивалася. Місто отримало по-справжньому великий собор. Сьогодні дуже багато людей приходять поставити туди свічку та попросити здоров'я. Красива монетка. Дякую.
Щоб отримати запас калорій, ми відправились до найвідомішої закусочної Монреаля Шварцделі. Поправте мене, будь ласка, якщо я невірно вимовляю назву цього закладу. Це одна з найбільш знакових закусочних Монреаля, заснована ще у 1928 році Рубеном Шварцем, єврейським іммігрантом з Румунії. Вона відома своєю копченою яловичиною, яка готується за традиційною рецептурою без консервантів, використовуючи суміш місцевих трав і спецій. Цікавий факт, закусочна стала місцем зустрічі знаменитостей та туристів з усього світу. Шварц також залишається у своєму оригінальному розташуванні в будівлі Сен-Лоран. Шварц стала власністю відомого канадського подружжя Селін Діон та її чоловіка, які придбали закусочну у 2012 році з іншими партнерами. Ми не стали заходити в ту частину столиками і відправились з боку, де м'ясо можна взяти з собою. Все як в рекламі, зовні не дуже, дуже на смак. Поки ти чекаєш в черзі, навряд чи можна насолоджуватись ремонтом чи інтер'єром закладу. Довкола банки, склянки, відра і купи людей. Проте саме м'ясо варте того, щоб його скуштувати. В цілому Монреаль мені дуже сподобався. Місто просто переповнене різними подіями, що відбуваються довкола. Ми були в суботній вечір, тому не дивно, що було на вулиці так багато людей. Також я помітив, що в місті дуже багато різних скульптур, рівно як і дивних людей на вулиці. Отож, Монреаль – це місто, яке мені сподобалось, місто, куди хочеться повертатися, я впевнений, що колись я туди ще приїду. Ну а якщо ви там проживаєте, то знайте, ви живете в чудовому місті. Старий порт Монреаля заснований ще у 18 столітті. Колись він був одним із найбільших портів Північної Америки. Сьогодні це популярна туристична зона з атракціонами, колесо огляду, також місцем для відпочинку біля річки Святого Лаврентія. До речі, там я помітив і відомий цирк Дюселей. До речі, що стосується цирку Дюселей, це вже не стосується Монреалю або Квебеку чи ж Онтаріо. Колись цирк Дюселей приїжджав в Монтон. Ну і ми усією сім'єю зібралися, і настільки ми були здивовані, що там так багато українських імен. Скажімо, кожен, хто там виступає, розмовляє на своїй мові, і українська мова була далеко не в меншості. Там були імена Григорій, Віталій, і мені здається, родзинкою цілого шоу була маленька жінка-карлик, яку звуть Валентина, розмовляла вона українською мовою. Сьогодні ми розпочинаємо нашу виставу, і я сподіваюся, вона вам сподобається. І так? Валентина, так. І дуже цікавий у неї був виступ. На неї наділи такі, або ж її почепили до таких надувних шарів. Вони були настільки надуті, щоб її не знесло в небо, і настільки приспущені, щоб вона могла помаленьку приземлятись. Цю Валентину взяли, штовхнули так з цими надувними кульками до людей, і вона постійно повторювала пуш-пуш-пуш-пуш-пуш. Пуш-пуш-пуш-пуш. І вона була прямо як баскетбольний м'ячик чи волейбольний м'ячик, яку штовхали, і прям люди передавали з одної в іншу. І я був просто вражений. Ну, здавалося б, нічого особливого, але як можна додуматись до такої фішки? От для цього є цирк Дюселей, в якому виступає дуже багато українців. У момент, будь ласка. Останню подорож я витримав буквально на десерт. Якщо ви вважаєте, що в цьому житті ви вже надто сильно зачерствіли, як булочка в магазині, куди продукти завозять раз у півроку, і вас більше вже нічого не може здивувати, і ви вже забули, які це відчуття, коли ти дитина і радієш приємним моментам або буквально простим речам, то я вам раджу поїхати в той парк, який зараз буде у вас на екранах. Парк називається Омега, і це той факт, коли
Ну, ти просто покидаючи парк, розумієш, що тих пару доларів, які ти потратив, це вони залишають назавжди з тобою приємні враження. Я не дуже сильно хочу розказувати вам про це, хочу, щоб ви краще глянули, подивилися, як там прикольно, але скажу, що цей парк знаходиться якраз посередині між Оттавою і Монреалем. Якщо ви там ще не були, не пошкодуйте часу, поїдьте, це дуже круто. Номер один, що мені сподобалось найбільше під час нашої поїздки, це Омега Парк. Що це таке? Не запитуйте, а краще дивіться. Не виходити з машини, не відкривати двері, не годувати бізонів і не годувати wild boars. Це що? Це якісь свині чи що це? Кабанів, певно. Кабани, так. На в'їзді до парку вас уже чекає голодна братва. І, Боже, упаси вас приїхати з пустими руками. Не бійся, давай. Два-два-два. Так, так, А я, він все забрав. Вообще капець. Чувак, забирайся, забирай, дивись, заліз, короче, прямо в машину. Чувак, бувай здоров. Нічого не маю. Отож, Омега Парк знаходиться у провінції Квебек. Це унікальний заповідник, де можна спостерігати за дикими тваринами у їхньому природньому середовищі, зокрема за такими видами, як лисиці, олені та ведмеді. Один з основних атракціонів парку – це можливість спостерігати за тваринами з автомобіля, що дозволяє безпечно насолоджуватися природою та її мешканцями. Прикол в тому, що Омега Парк знаходиться практично посередині між Оттавою та Монреалем. Ходи сюди, сюди ходи. Добрий вечір. Компостірую, слухав, нереально облизують пальці. Ти теж хочеш? Я 100% впевнений, що відвідування цього парку набагато краще знімає буденний стрес, ніж це робить алкоголь або будь-що інше. Парк організовує різноманітні сезонні заходи, наприклад, осінні та зимові тури, де можна спостерігати за тваринами в різних умовах і насолоджуватися пейзажами. Давай по кусочку маленько надавати. Чекайте. Згадайте той момент, коли вам розказували, що якщо раптом ви у лісі побачите ведмедя, краще не вилазьте від нього на дерево. Він вас там дуже легко дістане. Ну все. Слушай, ну нормально переїдаєш, що нема вже морква, більше все губай. Ну що цьому маленькому? Чекай, корішу твому дам, корішу дам. Виходи з вами себе, все, пішли з мікрофон. Чекай. Тихо, не цілуйся. Давай, ходи сюди. Я треба по півроку подавати. По кусочку, так. Все. Паспортний контроль. Ти все? Не хочеш? Він не бачить, що хотіти. Саманітність. Омега Парк активно займається екологічними ініціативами, включаючи програми з відновленням природних середовищ, захисту видів, що знаходяться під загрозою зникнення. Дякую. Жує, давай. Щоб вся екскурсія для вас не виглядала надто нудно, ви можете налаштувати радіоприймач або на англійську, або на французьку радіостанцію цього парку, і вони вам будуть розповідати цікаві історії, а також факти про те, що ви бачите. Все, нема. У парку також є автомобільна стоянка, де можна вийти, подивитися довкола, де можна щось приємно скуштувати або ж просто покормити рибок. Ну, на цей час олені, які там перебували, можливо, якось мали упереджене ставлення до мене і рішили зі мною не спілкуватись. Взагалі, звірі на дорозі працюють, як колись бандити у 90-х роках. Всього за годину часу ці звірюшки утилізували цілий мішок моркви, який ми привезли з собою. Банда! Десь інакше ти працюєш. Ти просто тримаєш моркву, і він так лізе. Диви, банда. Все. Все, нема. Як нема? Сховала моркву. Як нема? Вже все, нема вже. Є ще одна. Ще одна є. Ми там не будемо зупинятися, не дай? Дай мені кусочок. О, дай цьому. Все? Слюняві, да? Все? Поїхали. Вже нема?
Все, тікайте. Якщо вам цього мало і ви захочете залишитись подалі, то для вас є цікаві домики. Справа в тому, що ви заходите з однієї сторони, і вже за великим панорамним вікном ви можете спостерігати, як за ним ходять вовки. Я думаю, що вовки або ж ведмеді, які там ходять, думають, ти дивися, за вікном їжа, а ми ніяк її дістати не можемо. Тож, друзі, якщо ви будете в Квебеку або в Онтаріо і будете прямувати з Оттави до Монреалю, то ви знаєте, що там можна подивитись. Я знаю, що там є дуже багато речей, які можна побачити ще, які можна розказати, але всього не розкажеш, і я поділився буквально своїми враженнями. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось, напишіть, де я міг бути, але куди ми ще не заїхали, ми обов'язково туди ще повернемось. Все це запаковуйте в маленькі коментарі, залишайте, ставте лайки. Якщо вам не сподобалось, ставте дизлайки, повірте мені, Ютуб витримає все. Всього вам хорошого. Підписуйтесь на канал. З вами був Сергій. Це відео про відео.